У МЗС Росії заявили, що готові до війни з НАТО. Мовляв, налагодити стосунки альянсу з Москвою вже не вдасться. Про це сказав заступник пана Лаврова Сергій Рябков. Водночас вже згадане нами видання The Economist пише, що вперше після повномасштабного вторгнення Путіна в Україну ситуація виглядає так, ніби він може перемогти. Видання вказує, що президент Росії поставив свою країну на воєнні рейки та зміцнив свою владу. Путін організував військові постачання за кордону і налаштовує глобальний південь проти Америки. Але найважливіше те, що він підриває переконання Заходу в тому, що Україна може і повинна вийти з війни квітучою європейською демократією, йдеться в статті. Журналісти переконані, що Захід має терміново прокинутися від летаргійного сну, якщо вони хочуть стримати Путіна. Додам, що деякі західні партнери вже б'ють на сполох, зокрема глава МЗС Литви заявив, НАТО насправді має зброю, потрібну для прориву на фронті. Я знаю, що у нас зараз є озброєння, потрібне Україні. Воно тут, воно не використовується. Ми відправляємо його до третіх країн, ми його продаємо куди завгодно, але не відправляємо Україні. На це крило перехожу. Пані Соломіє, в якому, як членкиню комітету, власне, запитую профільно, в якому зараз стані перебуває російська армія? Чи вона, порівнюючи із минулим роком, стала технічно краще? Чи, ну, що зараз з ними відбувається? Ну, ворога треба знати. Гарне запитання, але тут не буде позитивної відповіді чи заспокійливої для українців. Я не поділяю, як наша розвідка або коментатори коментують там з іронією, сарказмом по відношенню до російської армії або духу російських військових в Україні. Маємо розуміти, що там до півмільйона їх знаходиться на території України або біля кордонів, і ця вся сила застосовується. Плюс їхня прихована і неприхована мобілізація, якою вони можуть спокійно заміняти резерви, добувати свої новостворені, в тому числі, корпуси. У них вже за останній час формується вже другий корпус навіть морської піхоти. І те, як вони це поводять, наприклад, на Херсонському напрямку, а власне не тільки на Херсонському, на Лимані, Куп'янськ, Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут і так далі, їхні наступальні дії показують. Китай, виробництво снарядів, допомога снарядами плюс дрони, Північна Корея, снаряди артилерійські, Іран – це дрони і ще будь-яка інша озброєння, яке йде там з грифом і там тягнеться все в Російську Федерацію. Тому, коли ми кажемо, що плюс збільшення кількості виробництва, я не коментую про кількість тисяч дронів, які і FPV, і для розвідки, вони використовують, але те, що вони збільшили 1,5-2 рази виробництво крилатих і балістичних ракет, це факт. І коли нас виходять заспокоюють навіть там декілька тижнів чи 2 тижні тому, розвідка каже, їх в них менше, ніж було взимку наступу 22-го року. Ну, мене, чесно кажучи, теж це не гребе. Ми всі розуміємо, що рано чи пізно прийде січень, наприклад, чи середина грудня, по нас вальнуть. І ми будемо знову, значить, тихенько піджимати хвіст і, ну, і так, і виснажити своє ППО на противагу того, що має Російська Федерація. Тому, дивіться, ми не можемо прийнятися, і Ландсбергіс абсолютно правий. Ми не рівняємося ні кількістю людського ресурсу, це неможливо з об'єктивних причин. І не тому, що в когось мобілізація вдала, в когось не вдала, плюс в них використовуються активно люди по деяких статтях засуджених за кримінал. І для них це також величезний ресурс для їхнього резерву, завжди просто безвідмовний ресурс. Ось ми до таких речей не спускаємося, в нас є проблема, очевидно, з мобілізацією, в нас є, очевидно, проблема з виробництвом боєприпасів, в нас є затримка з прибуттям МТД, технічної допомоги, і її кількості. І швидкість, насправді, прийняття рішень і цього летаргійного сну, не лише політичного, але і такого оборонно-промислового комплексу, де в них також виснажується і, принаймні, ті стоки, які вони готові нам давати, воно не зовсім приємних для нас об'ємах, і воно скорочується. І це друге, третє, будь-які від озброєння, техніки, всього іншого ми випрошуємо від півроку до року, півтора року часу, яке вже просто перестає грати роль на фронті. Ми вже втомилися від F-16, повторень, як мантри F-16.
Але я не хочу бути там скептиком, чи зіграє воно ключову роль, про яку ми говорили справді в березні минулого року, закрите небо. Ми втомилися говорити про леопарди, бачимо, де ці леопарди, що відбувається. Так, це у нас, безперечно, посилення нашої обороноздатності, але це не та кількість і вже не та спроможність, коли фронт пішов таким активним, активним флангом і так далі. Коли у нас на Херсоні стоїть питання, наприклад, плавзасобів, логістики і всього іншого, бо Дніпро широчезне, вже стоять зовсім інші виклики. Ну і дрони, я навіть не хочу коментувати. І а в мене є в тому, що дані, при... що тому, що Форс нам... пише, що Росія виготовляє в шестеро більше FPV-дронів. Ось вам відповідь. До вас, напевно, пані Іванно, запитання. А чи НАТО готове протистояти Росії? Зараз. Дивіться, насамперед ми маємо зрозуміти, що всі ті сигнали, які ми чуємо, от ви посилаєтеся на російсько, на російських можновладців, які ми чуємо з Росії, говорять тільки про те, що вони таки не готові воювати з НАТО. Оце ми маємо теж росіяни, з вами. Росіяни, ви маєте. Так, ми це маємо з вами розуміти. Те, що вони повторюють, їх лякають, що от ми там з НАТО готові воювати і так далі, вони на сьогоднішній день вони впевнені, що вони з НАТО вже воюють тут. Ну, вони так та, вони ж це свою, так, так, така так. Їхня пропагандистська історія, та, що вони вже сьогодні воюють з Альянсом. А на сьогодні очевидно, що немає жодної готовності в Альянсу воювати з Росією. І всі дії, які ми маємо, і всю підтримку, яку ми сьогодні маємо, та, і знову ж таки, вона завжди от так якось там зважується стосовно того, чи це буде вважатися, що ось надання Україні такого типу озброєнь, чи це можна трактувати як те, що ось ми є загроза в цій війні, і ще є ескалація і так далі. Тобто ми з цим весь час стикаємося, нам весь час доводиться ну, пояснювати, аргументувати, протидіяти цим ну, заявам колег. Тому я думаю, що ані Росія не готова воювати з НАТО, але вона виходить, якраз вона, її задача там переконатися в тому, щоб Україну не пустити до НАТО. Ані Альянс на сьогодні не готовий воювати з Росією. Тільки наша задача пояснити далі Альянсу, що якщо не вдасться перемогти Росію в Україні, то тоді НАТО доведеться воювати з Росією. Тоді Росія, якщо вона переможе тут, вона буде після нас готова воювати з Альянсом. Ось це треба пояснити. Якщо Росію тут перемогти, то тоді ніяка Росія ніколи не буде воювати з Північно-Атлантичним. Дякую.